питаєте, що по рибі? Зараз покажу. Старанки є з ікрою, судак, лотва, окунь, без луски, чехонь, хребет лосося, животики лосося, скумбрія гарячого та холодного копчення, цайра, анчоус, янтарна з перцем, ікряні палички, тригла, палички тунця, філе щуки, соломка з перцем, стружка кальмара, кільця кальмара з перцем, кальмар білий, Тріска, жовтий смугастик, кукуруза з сиром, кукуруза з медом, фісташки вагові, сир косичка ваговий. Той холодильник ми доставили за рекомендацією наших клієнтів. Так що радьте нам, підказуйте, бо якщо вам добре, то і нам добре.